У Дніпрі за останні кілька днів під землю пішли 5 автівок. 4 авто наприкінці минулого тижня провалилися на вулиці Подолинського. Ще одна сьогодні вранці на проспекті Поля. Ми вислухали усіх – представників водоканалу, водіїв та місцевих мешканців. У кожного з них своє бачення проблеми. Чия правда, Олександр Тушенко намагався розібратися. Пішла друга година, як водій Анатолій спостерігає за спасінням свого робочого коня. Вранці він, як завжди, разом з напарником приїхав на поля 40 забрати сміття. Почав проїжджати, передок пройшов, а потім повністю провалився, я в шокі був. Тут на проспекті Поля 40 вихідними працівники водоканалу ліквідовували прорив труби. Ділянку засипали шлаком та встановили огородження. Воно, видать, що там, як жижа ж була. А от поїхав, мабуть, думав, що воно тверде, там і провалив. Хто провалився, той і платить, кажуть у водоканалі. Відповідальність буде лежати на водителях, також на підприємствах, які зламали нам оградительні забори. Будемо зв'язуватися з ними, будемо вирішувати, як буде відновлюватися ущерб нашому підприємству. Владислав Павленко розповідає, водій прибрав огородження та вирішив проїхати. Натомість кермувальник Анатолій Божийця загороду не чіпав, було місце проїхати збоку. Однак все одно авто провалилося. Місцеві ж перебігають небезпечне місце, ризикуючи життям. Дужні створити, напевно, якісь умови, щоб люди проходили безпечно. Нема нічого. Ну я ж не грузовик. У місцевих питання, чому не заасфальтували ділянку після ремонтних робіт, у водоканалі відповідь одностайна. Грунт мокрий, не можна асфальтувати, тому що після того, як вони вложать асфальт, і, опять же, наїде техніка, воно все просяде. Так що ми вичекаємо там 3-4 дні, ограждаємося, вичекаємо, поки грунт просохне, щоб можна було асфальтувати. Вантажівку дістали і огородження поставили. Тепер працівники водоканалу мають яму залатати. Так, як вони це зробили на вулиці Подолинського. Наприкінці минулого тижня там в один день провалилися 4 автівки. Ці перві були, застряли, ті мусоровози. Видно, заїхали за цим. Тут один застряв, а тут другий. А легковушка отут де-то застряла. Загалом на вулиці Подолинського провалилися під землю 2 сміттєвоза, один легковик та бус. Напередодні комунальники міняли там труби, як і на проспекті Поля, засипали яму, а підрядна організація мала заасфальтувати місце після того, як ґрунт усядеться та просохне. Комунальники кажуть, водії мали б об'їжджати огородження. Кермувальники ж відповідають, треба було повністю перекрити небезпечну ділянку і не створювати враження, що територія навколо ям безпечна. Місцеві ж переконані, треба відремонтувати комунікації раз і назавжди та огородити небезпечні ділянки бетонними блоками. Олександр Тушченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».